Ось ця котельня підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» – одна із найпотужніших у нашому місті. Вона забезпечуватиме теплом та гарячим водопостачанням квартири у майже сотні будинках заріччя. При сильних морозах, розповідають тепловики, два котли працюватимуть наповну, третій же перебуватиме у резерві. Сам же об'єкт повністю автоматизований, а робоче місце оператора – комп'ютеризоване. Констатують, програма модернізації комунальної теплоенергетики області на 2010-2014 роки практично виконана. Тут настільки автоматизовано все, комп'ютеризоване робоче місце оператора. Тобто оператор сьогодні котельні – це не так, як колись там воно виглядало. Він сьогодні сидить в гарному приміщенні, за столом, за комп'ютером. І лише одною кнопкою пуск з комп'ютера. Запускається котельня і далі всю роботу по підготовці роботи котельні до роботи і весь технологічний процес управляє автоматика комп'ютера. Нам вдалося виконати повністю комплекс таких робіт на всіх сьогодні котельнях. Що стосується програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, то вона, за словами керівництва «Хмельницьктеплокомуненерго», на завершальній стадії. Теплові мережі на котельнях успішно замінено. В результаті неабияка економія енергоносіїв та надійність теплопостачання. Потужна теплові мережі, які йдуть на Озерну, на цей район, від котельні це понад 4 кілометри діаметром 800-500 міліметрів. Нам вдалося за 4 роки поетапно в цьому році завершити повністю заміну цих теплових мереж, що значно дає економію енергоресурсів, ну і, звичайно, підвищує надійність теплопостачання. Тому що ці мережі вже були зношені і час від часу ставались пориви навіть в опалювальний період. За рахунок впровадження енергозберігаючих технологій на теплопостачальних підприємствах, Хмельниччина втричі скоротить використання природного газу. Строки, поставлені губернатором, сягають 3 років. Ці підприємства теплокомуненергетики не відбували, а щоб всі зрозуміли, що спільними зусиллями потрібно впроваджувати енергозберігаючі технології. Ви знаєте, що з бюджету області на останній сесії виділені кошти для впровадження 38 твердопаливних котлів в бюджетних закладах. Сьогодні у нас є місцеві резерви, торф, деревина, все потрібно спрацьовувати. Та як зазначає керівництво області, до опалювального сезону 2013-2014 років Хмельниччина готова майже на 100%. Так би мовити, гальмує процес заборгованість населення за послуги теплопостачання. На сьогодні вона становить майже 30 мільйонів гривень. Хмельниччина готова до нового опалювального періоду. Підготовлено більше 4370 будинків житлових, це 96%. 100% готові школи, дитячі садочки, лікарні, практично все водопровідно-каналізаційне господарство. Хотів би сьогодні звернутися до усіх жителів нашої області, щоб ми всі разом проявили громадянську свідомість і розуміння того, що тільки своєчасні розрахунки можуть забезпечити безперебійне проходження опалювального періоду.